Тепер треба не суперсингулярні криві. От. І пока. Методом. Как тряпочка? Ганчірка. Да, методом ганчірки. Ось. Значить, рівняння не суперсингулярної кривої буде ось таким. Так? Значить, знову дивимося, які в нас будуть умови гладкості в першу чергу. Так? Значить, якщо взяти знову нашу функцію f від x, y квадрат плюс x, y плюс x в кубі плюс ax квадрат плюс b, беремо частини похідні. Значить, по x, що виходить? Y плюс 3x квадрат плюс 2ax. Ну, 2x це 0. Так? Маємо y плюс 3x квадрат. А по y пум-пум-пум-пум-пум. На що маємо по y? 2y плюс x. А 2y знову це 0. Ми маємо x. Тепер, якщо спробувати обидві ці похідні прирівняти до нуля одночасно, так? То бачимо, що буде одна єдина точка, яка буде задовольняти цій системі співвідношення. Це точка 0,0. Ну, бо x повинно дорівнювати 0, підставляєте сюди 0, одержуєте, що і y повинно дорівнювати 0. Так? Відповідно, якщо b не дорівнює 0, то ця точка не лежить на нашій кривій. А якщо b дорівнює 0, то лежить. Відповідно, достатньо зробити, щоб b не дорівнював 0. І тоді у вас точка 0,0 не належить кривій. Ну і відповідно, це була ця точка єдиний кандидат на сингулярність. Ну, відповідно, вона зникає таким чином. Ось. Да? Так, тепер будемо готувати наступну дошку. А поки воно сохне, знов-таки спочатку розберемо, що таке протилежна точка. Так. Так, до речі, маленьке зауваження. Той факт, що точка 0,0 не належить кривій, якщо ви правильно підберете коефіцієнт b, дозволяє точкою 0,0 програмувати точку на нескінченності. Тобто це буде таке штатне позначення для точки на нескінченності, це точка з курантами 0,0. Ось. І воно іноді дає практичний ефект. Тобто формули підставляти не можна, а не треба вигадувати якогось окремого маркера, що ось ця точка на вході є точка на нескінченності. Так, ну це я забігаю в реалізації. Отже, протилежна точка. Знову таки, якщо ми фіксуємо певне значення x, що ми маємо? Ми маємо квадратне рівняння y квадрат плюс xy плюс якась функція від x дорівнює 0. От. Якщо у вас є коефіцієнт перед y, то ми робили заміну змінної, щоб від нього позбавитись. Так? Ми робили, що z це y поділене на x. І переходили до рівняння z квадрат плюс z плюс так, штрихи вже. f2 від x та дорівнює 0. І це рівняння мало два корені. z0 і z0 плюс 1. Так, згадуємо минулу лекцію. Тобто квадратне рівняння над полем характеристики 2 такого виду має два корені, один з яких це плюс 1 до іншого. От. Відповідно, значить, тут корені z0 і z0 плюс 1
Так от, якщо підставити замість Z ось це, бачимо, що тут Z0 це буде X0 на Y0. А, вибачте. Y0 на X0. А Z0 плюс 1, ну це буде Y0 сор X0 на X0. Тобто тут для того, щоб перейти до, так би мовити, від'ємного Y, треба не одиничку додавати, а координату X. Так? Щоб точки задовольняли рівняння нашої кривої. Відповідно, якщо у вас точка P має координати X0, Y0, то точка мінус P буде мати координати X0, Y0, XOR, X0. От. І це незвично. Ну, бо тут якоїсь такої геометричної аналогії, ну, її нема. Це просто результат взаємодії з нашими формулами. Так? Значить, ще раз, чому? Тому що зафіксованого X, ці два Y різні, але кожен з них буде задовольняти цьому рівнянню, якщо замість X покласти X0. Да? От. Ну і знов таки перевірка, чи не намагаєтесь ви додати точку до своєї протилежної, вона буде проста. Дивитесь, як відрізняються координати Y, якщо відрізняється на X, ну, значить, це протилежні точки. Якщо ні, ну, то щось при однакових координатах х такого не може бути. На. От. Ну, а тепер можна знову таки переходити до формул. Де буде формула? Так. Це пункт 1. І ж знову Q, яке не дорівнює плюс-мінус P, знову фіксуємо координати. Не дорівнює. Да, не дорівнює. Ось. Знову будуємо пряму PQ. Так. А чому легка? Тому що це дискретна структура. Тут нема поняття прямої як такої. Тобто, якби в нас була крива над полем дійсних чисел, то була дійсно пряма на площині. Так? А тут в нас нема взагалі площини як такої. Ось. Тобто ми термін пряма використовуємо умовно і просто множина точок, які поєднані лінійним співвідношенням. Координати яких поєднані лінійним співвідношенням Y дорівнює альфа X XOR B. От. Ну і знову у нас альфа обчислюється так само, як і було. Значить, буде Y2 сор Y1 на X2 сор X1 мінус перший. Тобто тут все однаково, бо це просто рівняння прямої, яка проходить через дві точки. От. Воно що у суперсингулярних, що у несуперсингулярних, воно однаково. От. А далі треба підставляти і дивитися, що виходить. Бо в нас же рівняння інше. Так? А, відповідно, маємо. Значить, що? Альфа x сор бета у квадраті. Сор x, а тут альфа x сор бета, дорівнює x кубі плюс ax плюс b. От. Знову згадуємо, що квадратна сумнійна функція. Відповідно, можемо просто розкрити дужки. От. Так, давайте спочатку розкрию, потім перенесу. Значить, буде альфа квадрат х квадрат плюс бета квадрат плюс альфа х квадрат плюс бета х дорівнює х кубі плюс ах плюс b. От, а тепер все переносимо, групуємо. А, чого х? Х квадрат. Тут якраз х квадрат повинно. От. Так, і тепер маємо, що у нас x кубі плюс, а тут буде альфа квадрат плюс альфа плюс а на x квадрат. Альфа квадрат, альфа, а. Потім буде бета x, єдиний x, який в нас є. І потім буде
кветок квадрат плюс 2, це дорівнює 0. І знову ми маємо теорему Вієта. І знову ми маємо, що x3 обчислюється, але тут бачите, який вже коефіцієнт при x квадрату? Трохи пострашніше. Значить, альфа квадрат плюс альфа плюс а псор x1 псор x2. От. А y, знов таки, треба це значення x3 підставити в цей вираз, бета замінити, а потім взяти обернену точку. А обернена точка береться шляхом додавання іксової координати ще раз. Не? От, відповідно, що ми маємо? Що y3 буде альфа x1, ксор, x3, ксор, y1. Це ми підставили в це рівняння. Замість бети вираз через x1, y1. Замість x, x3. А потім треба взяти обернену точку, а до цього ще раз додати x3 до нього. От. Я все ж думаю, що під час підготовки до іспиту ви це все виведете власноруч. Так. Так, ну і знову я тут собі. Минулого разу вистачило цього місця, мабуть, і зараз вистачить. Значить, для подвоєння точки треба брати похідну. Так? Від цього вже рівня. Так, значить, маємо. Ой, тут вже складніше. Що то саме за ірість написано? Ну, давайте візьмемо. Так, значить, що ми маємо? 2 y dy. Згодні? Далі диференціал видобутку. Ну, традиційно, диференціал першого на другий плюс диференціал другого на першого. Тобто там буде x dy плюс y dx. А праворуч, ну, буде просто 3x квадрат плюс 2а dx. 2ax навіть. Ось. Так. Ви мене перевіряєте. Ну, здається, все коректно. Так? Коректно? Добре. Тепер я згадую, що ось це 0. Ось це 0. Тому що була характеристика 2. І ділю все на dx. І виходить x на y' псор y дорівнює 3x квадрат. Так, тепер треба все розділити на x. О, пам-пам-пам-пам-пам. Маю, що y тоді буде дорівнювати. А, 3x, ну 2x це ж 0. Тому насправді ось так. Так? Так, відповідно, це буде x ксор y поділено на x. О. Відповідно, альфа це значення похідної у точці P. Відповідно, це буде x1 ксор y1 поділено на x1. Ну, знову таки, поділено це обернення взяли. Так, я вже не буду цього писати, але ви повинні пам'ятати. Ось.
Ну а далі просто беремо наші попередні формули і підставляємо x2 дорівнює x1 із новою альфою. Так? І маємо, що x4, знов таки, ці два скорочуються. І залишається просто альфа квадрат плюс альфа плюс а, де альфа це ось цей вираз наразі буде, а не ось цей. Ну а y4 відповідно буде, ну просто переписати, так? x1 плюс x3, ну x4. Боже, я там x3 писав в попередніх формулах. Там x4 треба, там де... От все, на фортепі. Відкрийте, будь ласка, формули для супрасингулярної кривої. Ну, звісно, що тут повинно бути x4. x4, а, добре. Так. І каже мені конспект, що можна ось цей вираз ще й спростити, якщо підставити замість альфа те, що воно дорівнює, але я залишу це в якості, ну, таких вправи надам. Так, ну. Але спрості. Зі спрощеними формулами простіше працювати.